Дорогий наш Господь, ми дуже вдячні, що ти зараз тут. Ми вдячні, що ти слухаєш наші молитви, і ти відповідаєш. Твоя сила тут, твоя присутність тут, твоє зцілення тут, твоє звільнення тут, твоє спасіння для кожної людини тут, серед нас. І ми дякуємо тобі, Господь, що ти будеш вчити нас, наставляти, втішати в ім'я Ісуса. Амінь. Слава Богу. Сідайте, будь ласка, церква. Дуже вдячні вам, лівіти. Зараз на початку проповіді своє хочу поділитися одним свідоцтвом. В жовтні місяці у нас був День подяки, і після цього служіння одна сестричка підійшла до мене і каже: «Ви знаєте, я була на служінні, і в мене дуже боліла рука. Каже, може, це не така величезна проблема, як у когось, але вона мені заважала, в мене боліла рука. І під час, каже, молитви я просто звернулася до Бога, як до батька». І кажу: «Господи, в мене рука дуже сильно болить. Забери від мене цей біль, я віддаю цей біль тобі». І каже, в той самий час я просто відчула, як хтось торкнувся моєї руки, і ця біль мене залишила. Каже, це так надихнуло мене, я кажу: «Господи, тоді я віддаю тобі всі мої проблеми, всі страхи, всі переживання, я віддаю тобі». І каже, я відчула, як просто Божий мир наповнив моє серце, як Божий спокій наповнив моє серце. І я така щаслива. Дорогі брати та сестри, наш Господь тут серед нас. Він чує наші молитви. Він бачить наші серця. Він тут, щоб зціляти, звільняти. Він тут, щоб допомагати, втішати. Він добрий батько, який серед нас. Я назвала свою проповідь «Встигни це зробити». Встигни це зробити. До Нового року залишилось два тижні. Так швидко цей рік проминув, залишилось два тижні. І я вірю, що є дуже важливі речі, з якими ми повинні розібратися ще в цьому році, зробити це ще в цьому 23-му році. І я знаю, що будуть речі, з якими ми попрощаємось на цьому служінні. Щоб вступити у 2024 рік вільними і благословенними. Тому перше, про що я хочу сказати, встигни звільнити свою душу. Встигни звільнити свою душу. Зараз прочитаємо два місця з Біблії. 1 Петра, 5 розділ, з 8 по 9 вірш. «Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш ворог диявол ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого б поглинути. Протидійте йому міцною вірою, знаючи, що тих же самих страждань зазнають і ваші брати у світі». І 2 Коринтянам, 2 розділ, 11 вірш каже: «Щоб нас не перехитрив сатана, бо його задуми нам добре відомі». Знаєте, про що каже нам Біблія? Що у кожного з нас є ворог, ворог нашої душі, і це сатана. І він ходить, як рикаючий лев, він хоче тільки одного – вкрасти, вбити, погубити. Він речить, він лякає людей, і написано, що він хоче поглинути людську душу. І Господь, він нам про це розказує, щоб ми були готові, щоб ми знали нашого ворога в лице, щоб ми розуміли його стратегію, щоб ми могли перемагати його. І тому я хочу, щоб ми сьогодні подивилися, хто наш ворог, яка в нього стратегія, і як від нього звільнитися. Хто він? Колись ми читаємо, що на небі був дуже, дуже гарний ангел, і його звали Люцифер. Він був дуже гарний, дуже красивий, дуже мудрий. І ця гордість привела його до бунта проти Бога, він збунтувався. І написано, що він за цей бунт був скинутий з неба, і він став тим, ким ми зараз знаємо його, ворог нашої душі, це диявол, це сатана. І що Біблія про нього каже, які в нього риси характеру? Да, він злий, да, він жорстокий, да, він хитрий. Але саме більше, з чим ми стикаємось в житті майже кожен день, брати та сестри, він брехун. Він брехун. Біблія каже, що він не просто брехун, він батько брехні. Коли він бреше, він говорить своє. І знаєте що? Йому не треба вірити. Ми повинні розуміти, де його брехня, і не треба йому вірити. Я бачила людей, які гарні, які розумні, але сатана нашептав їм, внушив їм,
що вони не гарні, що вони погані. Послухайте, розумна, гарна людина, але вона думає про себе, що вона погана. Вона дуже через це страждає. Страждають її оточуючі. Що це? Це брехня сатани. Просто людина взяла і повірила в брехню сатани. Колись він Адама і Єву так спотворив. Це були люди, перші люди, створені Богом. Але вони повірили сатанінські брехні, і вони згрішили. Вони були відділені від Бога. Вони втратили Божу присутність і втратили Божу благодать. Брати та сестри, я хочу вам сказати щось дуже важливе. Тільки Ісус Христос може звільнити людину від диявола. Людина сама не може, в неї нема сили. Тому Біблія каже, той, хто в вас, він більше того, хто в світі. Той, хто в нас, це Ісус Христос, більше того, хто в світі, це сатана. Коли я приймаю Ісуса Христа як свого Господа, коли я вірю в Нього, живу з Ним, Він сильніший, ніж той, хто в світі. Він сильніший за диявола. Для цього і прийшов Ісус Христос, щоб звільнити людину від диявола, бо людина сама не може. Вона розуміє, що хоче звільнення, а не може звільнитися. Яка ж стратегія у нашого ворога? Яка стратегія? Знаєте, ми повинні її знати, щоб розуміти, як з ним воювати, як його перемагати. Д'явол людину спокушає. Його стратегія – він спокушає людину. І коли він спокушає людину, він гріх виставляє таким гарним, що ти отримаєш задоволення, ти отримаєш рішення своїх проблем, ти отримаєш і то, і то, і то. Але він не каже людині про наслідки. І ось перше він людину спокушає чимось. Але потім, що відбувається потім? Біблія каже, що людина, яка грішить, вона стає рабом гріха. Раб гріха. Раб гріха. Хто такий раб? В нього немає своєї волі. Він виконує чиюсь волю. Він раб. І знаєте, коли ми кажемо от раб гріха, що уявляється в голові? Ну, наркоман. Це нам дуже зрозуміло. Наркоман – це раб гріха. Ми це розуміємо. Алкоголік, той, хто курить. Да, це раб гріха. І ми розуміємо, як важко від цього звільнитися. Але, брати та сестри, коли ми кажемо про раб гріха, це не тільки такі речі. Знаєте, в чому було моє рабство? Коли я тільки прийшла до Бога, знаєте, чого рабом я була? Я була рабом крику. Ну от просто я не могла, не вміла вирішувати проблеми без крику. Розмовляю з моєю дитиною, хоч у мене дитина була дуже гарна, кричу. Розмовляю з чоловіком, кричу. Постійно якесь роздратування, послухайте, знаєте, є такий вираз, з полоборота заводиться. От просто не то, що там навіть потрібна була якась причина, от чуть що зацепили, вже роздратування. І знаєте що? Це було рабство. Я розуміла, мені потім важко, мені потім складно, і на душі камінь, і образила когось. Але вже все, слово вилетіло, ти вже зробив і все, і дуже страждаєш після цього. І розумієш, не можеш інакше. От просто не можеш. Знаєте, ми думаємо, що коли ми кричимо, то нас скоріше почують. Ні. Коли ми кричимо, нас взагалі не хочуть чути. Взагалі не хочуть чути нас. Коли ми говоримо спокійно, нормально, до нас можуть прислухатися. І от дивіться, я покаялася, приходжу до Бога. Ви ж розумієте, що без Бога з цим справитись нереально. Ти можеш свою силу волі брати в пучок, щоб собі щось обіцяти. Не хватить сили. І от я покаялася і відкриваю Біблію, і читаю, написано в Ефесянам. Процитую російською мовою, тому що я воювала ще, коли говорила на російській мові. «І гнів, і крик, і роздраження, і злоречие, со всякою злобою, да будь удалені от вас. Но будьте друг к другу добры, справедливы, милосердны, прощайте друг друга, как и Бог во Христе простил вас». Я коли прочитала це місце, думаю, Боже, хтось мене знав і про мене в Біблії написав. Ну, просто мій портрет. От просто написан мій портрет. Це ж написали 2000 років тому новий заповіт. А описали мою внутрішність. А знаєте, чому людина, вона не змінюється? Вона і потребує того самого, і страждає від того самого. І знаєте, що я вирішила зробити? Я взяла місце з Біблії. Оце місце з Біблії, яке я зараз вам процитувала. Написала його на картонки і поставила цю картонку на шкафу. Так, щоб видно було постійно. Я куди б не ходила, я бачила цю картонку. І от коли конфлікт, і в тебе, знаєте, піднімається твоя стара натура, ти вже набрав в легені повітря, і тут прочитав, думаєш, так, гнів і крик, де був туди ліни. Все, заспокоївся. Процитував це слово, заспокоївся. Потім прочитав слово, заспокоївся знову. Послухайте, яка це була боротьба.
Я хочу зараз підтримати всіх людей, які пробували, у вас не вийшло щось, і ви думаєте, та все, воно не діє. Воно обов'язково діє. Послухайте, Слово Боже живе і діюче, воно діє. Може, це не зразу буде, не в той самий день буде. Ніколи не ставте на собі хрест. Поки не отримуєте перемогу, воюйте. Послухайте, я цитувала це місце з Біблії, я думаю, по декілька десятків разів на день. Я воювала, бо я хотіла жити нормально. Я не хотіла кричати. Я хотіла спокійно з людьми розмовляти. І знаєте, це не було за неділю, не за місяць, але пройшло декілька місяців. І знаєте, що я побачила? У мене нема роздратування. Мене важко роздратувати. Я спокійна, я можу спокійно реагувати на якісь проблеми. Я звільнилася від цього, я вже не раба. Знаєте чому? Бо Ісус Христос, Його Боже Слово, воно нас звільняє, воно звільняє наші душі. Я вам про друге рабство розкажу. Щоб не думала, що це тільки про наркоманів. Я пам'ятаю, один брат, він коли покаявся, а до цього він працював на хлібзаводі. І він каже, у мене була така звичка. Після своєї зміни на хлібзаводі я беру 2 батона. Чому 2, я не знаю. Перекидую через забор. А після зміни йду, забираю ці 2 батони, йду додому. Послухайте, я, каже, став християнином. Я боровся, каже, як з наркотиками, з 7 батонами. Каже, я каявся, відрікався, каже, я брав себе в пучок, каже, я все робив. Як це було важко, каже, як від наркотиків звільнявся, від 2 батонів. А знаєте чому? Раб. Раб цієї звички став. Розуміє, що неправильно. Скажіть, хіба нам треба так? А ну давай роздратовуйся. Ні, воно само лізе. А от щоб цього не робити, щоб вийти з цього рабства, це тільки може Ісус Христос звільнити нас, коли ми це розуміємо і коли хочемо від цього звільнитися. Тільки Ісус, Його благодать нас звільняє. Тому перше, ми казали, хто наш ворог, друге, яка стратегія, третє, знаєте, а як його перемогти? От як перемогти ворога? Брати та сестри, я сьогодні вас надихаю, і я вірю, що багато з нас сьогодні отримують перемогу. Знаєте, в чому ми отримаємо перемогу? По-перше, в своєму розумі. Ми просто зрозуміємо, наше мислення, воно поміняється, мислення. І ми почнемо розуміти інакше. Як перемогти ворога? Я хочу вам сказати 3 поради. Зараз їх будуть показувати. 3 поради. Перше. Визначити своє вразливе місце. Визначи твоє вразливе місце. Визначи його. Що це таке? На чому я постійно спотикаюся? Задайте собі запитання. На чому я постійно спотикаюся? Може, це гнів. Може, це непрощення. Може, це така ранімость. Може, це довгий язик. Може, це така агресія. Може, це щось зв'язано, знаєте, з сексуальними якимись спокусами. У кого? У кожного щось своє. На чому ти постійно спотикаєшся? Задай собі запитання. На чому ти постійно спотикаєшся? Які спокуси ламають твою волю? Вони ламають твою рішучість. От ти постійно спотикаєшся на цьому, а потім думаєш, все, мене вже не виправити. Я і навіть боротися вже не буду. Що? Які спокуси забирають твою рішучість? Загляни в своє серце, задай запитання, бо в кожного своє. І знаєте що? Ворог, він просто так сили свої не буде витрачати. Якщо він знає, що тебе це не цепляє, він тебе не буде цим спокушати. Він знає твої слабкі місця. Якщо у людини слабке місце – це гроші, то він буде саме грошима його спокушати. Якщо у людини немає слабкого місця гроші, то він не буде. Він буде спокушати саме цим, у кого слабке місце, у когось це протилежний пол. Постійно оглядається чи щось дивиться в комп'ютері, то диявол буде спокушати цим. Якщо агресія у когось, постійно будуть з'являтися люди, які тебе доводять. Я не зможу убрати всіх людей навколо себе, щоб вони мене не дратували, щоб вони мене не ображали. Я не зможу убрати всі спокуси всіх людей навколо себе. Але знаєте що? Я можу щось зробити з моїм серцем. Я не можу змінити щось ззовні, але я можу щось зробити з моїм особистим серцем. Брати та сестри, я
хочу зараз привести вам приклад. Бачите цю сумочку? Але поки я зачитаю місце з Біблії. Єфесянам 4:26-27. Дивіться, що написано. Гніваючись, не грішіть. Сонце хай не заходить у вашому гніві. Не давайте місця дьяволові. Наче ми можемо йому місце давати, а можемо не давати. Це моє рішення. Спокушати він буде всіх. Але можна давати місце, а можна не давати йому місце. І Біблія нас закликає, не давай йому місця. Знаєте, що це? Це моя сумочка. Моя. І якщо, наприклад, я залишу цю сумочку у вас вдома, от прийшла до вас в гості і залишила сумочку. Може, случайно, може, а може, намисно, я не знаю. Знаєте що? Я буду мати право знову прийти до вас додому, бо у вас знаходиться моя річ. Ви мене розумієте? Я можу знову з вами зізвонитися, поспілкуватися. Чому? У вас є моя річ. Я знову постукаю, чому? Моя річ у вас. Я маю на це право. Брати та сестри, давайте ми зробимо так, щоб ні одної речі диявола не було в нашому домі. Хай не буде ні одної речі в наших емоціях. Хай не буде його речей в нашій душі, щоб він не мав права прийти і постукати. Бо якщо ці речі будуть всередині нас, він знову постукає, скаже, я маю право до тебе прийти, бо моя річ є у тебе. Як ми можемо це зробити? Перше, як ми казали, це виявити ці слабкі місця. По-друге, покайтеся, відріктися від цього, сказати, я виставляю твої речі на вулицю. Все, я не хочу це мати. Я не хочу це мати. Я не хочу, щоб ці два батони тримали мене як крючок. Я не хочу мати цей крик. Я не хочу мати цю образу. Я не хочу ображатися. Я не хочу ображати. Я не хочу це дивитися. Господь, воно в мені є. Я прошу, звільни мене. Я від цього відрікаюся. Оце називається виставити його речі на вулицю. Хай його речей не буде. Бо він, знаєте, може прийти, ти йому кажеш, іди звідси. А він взяв і все ж таки сумочку залишив, щоб знову прийти. Ні, вже закрили двері раз і назавжди. І скажіть, що оце все? Визначити? Покайтесь, відріктися? А я скажу вам третє, дуже важливе. Третє, дуже важливо. Це прийняти Божу благодать. Брати та сестри, одне діло – очистити свою душу, а друге діло – є чимось наповнити. Бо святе місце пустим не буває. Треба чимось наповнити. Прогнав зле, а треба наповнити добрим. Я хочу поділитися з вами відкриттям. Знаєте, коли я прочитала це місце з Біблії, я ніколи раніше не звертала увагу саме на цей акцент. Я хочу поділитися з вами важливим відкриттям. Це написано Луки, 6 розділ. З 31 по 36 вірш. Музикант, пройдіть, будь ласка, на сцену. Дивіться, що написано. Як хочете, щоби чинили вам люди, чиніть і ви так само. А коли любите тих, хто любить вас, то яка вам благодать? Адже грішники люблять тих, які їх люблять. І коли добро чините тим, хто вам робить добро, яка вам благодать? Адже грішники те саме чинять. Коли позичаєте тим, від яких сподіваєтесь одержати, яка вам благодать? Грішники також позичають грішникам, щоб одержали стільки ж. Тож любіть ворогів своїх, робіть добро, позичайте, нічого не очікуючи, і буде вам велика нагорода. Ви будете синами Всевишнього, тому що Він є добрий і до невдячність, і до злих. Будьте милосердними, як і Отець ваш милосердний. Знаєте, я коли прочитала оце, яка вам благодать? Знаєте, що я для себе усвідомила? Щоб любити тих, хто любить тебе, благодаті не потрібно. Написано, навіть самі великі грішники це можуть робити. Любити тих, хто любить їх. Яка? Тут благодать не потрібна. Робити добро тим, хто робить тобі добро, написано, яка вам благодать? Вам на це благодать не потрібно. Це природньо навіть грішникам. Але, брати та сестри, любити тих, хто тебе не любить, потрібна благодать від Бога. Робити добро тим, хто тобі робить зло, потрібна велика благодать від Бога. Бо ти сам своїми силами це не зробиш. Брати та сестри, я колись, коли тільки стала християнкою,
дивилася служіння Джойс Майер. Оце така вже тоді була потужна, сильна служитель. І вона розказує. Вона каже: ви знаєте, я знаю свою слабкість. Я дуже різка по натурі людина. І вона каже: оце я така м'яка буваю з вами, що ви відчуваєте, це тільки Божою благодаттю, це не моя натура. І я, каже, абсолютно впевнена, що якщо тільки я від Бога відступлю, каже, оцей благодаті не буде, я знову буду різка. Я знову вернуся до базових настроєк. Бо я така по натурі. Це поки я з Богом близько, ця благодать діє, я можу бути такою м'якою. Як тільки цього не буде, я буду така, як була. І знаєте, я готувалася до цієї проповіді, я зрозуміла, брати та сестри. Є деякі речі, в яких нам благодать не потрібна, а є речі, які без благодаті ми просто не зможемо. Наприклад, мама Лена в мене, моя свекруха, ну це м'яка по натурі людина, вона м'яка була завжди. Їй не потрібно благодаті бути м'якою. Вона така є. Але бути сміливою, їй потрібна благодать. І постійно треба, все в тебе вийде, мама Лена, давайте, давай. Вона повинна просити постійно у Бога цієї благодаті. Боже, дай мені сміливість, Боже, я так боюся, дай мені сміливість. Я так боюся, дай мені сміливість. А я подивилася на себе, сміливості, отак хоч відбавляй. Рішучості. Але от, щоб бути м'якою, мені потрібна благодать. Мені треба молитися, Боже, дай мені сміливості. Бо мені її хватає, чесно вам скажу. А от щоб бути м'якою, я вам чесно скажу, мені потрібна від Бога благодать. І я знаю, що якщо б не Божа благодать, я б вернулася на базових настроїв. Крик! Оце таке роздратування. Брати та сестри, ви знаєте, що я вам скажу? Тільки Ісус Христос досконалий. Тільки Він досконалий. А в кожного з нас є щось своє, в чому ми потребуємо благодаті. Розумієте мене? Хтось любить все контролювати. І якщо щось вийшло з-під контроля, все. Він не може. Він втратив весь спокій. Потрібно прийняти від Бога благодать. Довіряти і жити мирно. Дорогий друг, ми про це сьогодні казали. Визначити, де твоє слабке місце. Віддати це сьогодні в покаянні Господу. І прийняти від Бога благодать. Кожному потрібно щось своє особисте. Я скажу вам, Бог знає наші слабкості, Він розуміє нас, дуже співчуває нам, але Він не хоче, щоб ми залишились такими, як були. Не хоче. Він каже: прийди до мене, отримай благодать, щоб мати характер Ісуса Христа. Отримай благодать, щоб мати характер Ісуса Христа, Його риси. І знаєте, про що це каже? Каже, нам потрібне не просто наше суперзусилля, нам потрібна благодать від Бога, брати та сестри. Бог, коли нам щось каже, то Він не каже нам: роби це і тільки задію свої суперзусилля, напрягай свою волю, тренуй себе. Він каже: ні, дорогі, моє дитя, ти націлься на це, але проси у мене благодать, я дам тобі цю благодать, мою благодать. Що таке благодать? Благодать – це незаслужений дар від Бога. По Його великої милості, тому що Він тебе любить. Якщо Він щось каже робити – то Він дасть тобі силу це зробити. Бо без Бога ти це не зможеш зробити. Він дасть тобі силу. Він каже: знаєте, що я хочу від вас? Будьте милосердними, як Отець ваш милосердний. Без Бога, без Його благодаті ми просто не зможемо. Давайте ми зараз піднімемося. Я дуже вас прошу, не ховайте ще ваші тетрадочки, це був тільки перший пункт. У нас буде 3 пункти. Послухайте. Давайте вперше перший пункт ми, знаєте чим? Закінчимо тим, що ми пороздумуємо. Давайте зробимо ці 3 кроки. Давайте перше пороздумуємо. Бо слухай, брат, сестра, пороздумай зараз, загляни в своє серце. Що тебе гнітить? На чому ти постійно спотикаєшся? Не раз щось таке разове щось. На чому ти постійно спотикаєшся? На чому ти постійно спотикаєшся? Раз за разом, час від часу, але ти на цьому спотикаєшся. Воно вкраде в тебе просто, вкраде в тебе радість, вкраде в тебе спокій. Загляни це в своє серце. Може, ти когось простити не можеш довгий час. Прости. Щоб вже в 24-й рік увійти, знаєте, вільним, звільни свою душу.
Приди зараз молитви до Ісуса Христа, побач, як Він каже своїм палачам. Як Він каже: Боже, прости їх, бо не відують, що роблять. Скажите так, може тебе чоловік ображає, дружина ображає, батьки ображають. Приди зараз, прийми у Бога благодать, прости їх. Або може тобі треба попросити прощення у Бога за те, що ти ображаєш. А може тобі треба попросити за ті гріхи, які ніхто не бачить, але Він знає. А може за слабкості, яких ти хочеш звільнитися, але ти відчуваєш раб. Просто раб. Просто раб. А може дійсно це про тебе, ти гарний, розумний, тобі всі це кажуть, але ти не віриш. Вперся? Ні, я не такий. І страждаєш сам, і страждають люди. Вітайся сьогодні Богу, як ця сестричка, що на початку проповіді говорила: Боже, я тобі віддаю це. Віддай це Богу. Покайся, відречися від цього. А потім ми помолимося, щоб прийшла Божа благодать, наповнила наше серце. Давайте, хай буде зараз час особисто в своєму серці. Нікого хай не бачиш ти перед собою, ззаді, спереді. Поговори з Господом. Закрий очі, щоб нікого не бачити. Поговори. Звільни свою душу. Дорогий Господь, ти бачиш, як щиро ми сьогодні стоїмо перед тобою. Щиро, Господь. Ми нічого від тебе не прикриваємо, бо ми знаємо, що ти так все бачиш і знаєш. І ми сьогодні тебе просимо, Спасителю добрий, очисти наші серця. Зніми цей груз. Господь, зніми цей груз з кожного з нас. Ми просимо, очисти, Спасителю. Очисти. Ми сьогодні віддаємо тобі всі наші поразки. Ми віддаємо тобі наші слабкості. Господь, ми сьогодні віддаємо тобі гріхи наші. Ми сьогодні це віддаємо тобі, Господи, бо знаємо, Спасителю, що ти на Голгофському хресті це все поніс і дарував нам свободу. Ми не хочемо слухати цю брехню. Ми не хочемо слухати брехню. І ми сьогодні кажемо дияволу геть за своєю брехнею. В ім'я Ісуса Христа геть. Той, хто в нас, більше того, хто в світі. Ми храм Духа Святого, який в нас перебуває. В нас розум Христов. В нас почуття Христові. І ми дякуємо. Ми діти Христові. Ми відкуплені святою кров'ю. І тому, сатана, відійди зараз в ім'я Ісуса Христа. Залиш народ Божий в ім'я Ісуса Христа. Залиш. Залиш зараз почуття. Людина, яка страждає вже довгий час, в комочок, просто жата в комочок, не може розслабитися. Господь, звільни зараз цю людину. Ти бачиш, як вона потребує. Вона просто в рабстві своїх емоцій. Звільни це, Господи. Я прошу, дай сон. Людина зараз тут, на цьому місці, вона вже давно не спала. Дай сон, спокійний сон. Господь, я прошу, звільни розум. Звільни від цих думок, які як рой мух, які там постійно, які постійно мучать. Господь, дай зараз звільнення. Ми віддаємо це тобі, ми не хочемо це тримати в собі. Ми дякуємо, що ти прийшов, щоб це забрати, Господь. Ми хочемо любити тебе, ми хочемо любити людей. І ми зараз, Господь, хочемо прийняти від Тебе благодать. Давайте разом скажемо, брати та сестри, Господь Ісус, ми дякуємо, що Ти даєш нам благодать. Ти даєш нам спасіння. І ми приймаємо цю благодать. Ми приймаємо Твоє спасіння. Ми приймаємо Твоє звільнення. Ми приймаємо мудрість. Ми приймаємо силу. Ми приймаємо спокій. Ми приймаємо радість. Ми приймаємо зцілення і віддаємо тобі всю славу, всю честь і всю хвалу, великий Бог, в ім'я Ісуса, прослав Господа, возвеличого. І я хочу сказати тобі, брат, я хочу сказати тобі, сестра, послухайте.
Ми збираємося, коли в церкві ми зустрічаємось з Богом. Ми для цього і збираємось, тому що ми потребуємо Божої благодаті. Послухайте, ми люди, які йдемо в цей світ, і там сатана, він не спить. Він хоче спокушати, він хоче мучити. Але ми тут напитуємося Божою благодаттю і йдемо в цей світ, щоб перемагати. Але, брати та сестри, не тільки в церкві, кожен ранок прийди до Бога. Прийди до Бога, і так, як ми сьогодні це робили. Віддай Богу все, що тебе мучить. Віддай! Почни з цього день. Віддай, так і скажи, я віддаю тобі страхи. Я віддаю тобі ці муки, я віддаю тобі ці думки, віддаю. І я приймаю від тебе благодать. Я приймаю силу, мудрість, я приймаю стійкість, я приймаю радість. І знаєш що, не звинувачу нікого, бо поки ти звинувачуєш інших, це вони винуваті, тому я так живу. Нічого не буде. Ніяких змін не буде. Але коли ти подивишся на себе, то Господь змінить серце. Він і забере зло, і дасть тобі добро. І твій день буде благословенним. Слава Ісусу Христу! Сідайте, будь ласка. Брати та сестри, зараз буде наш другий пункт. Перший – встигни звільнити душу. А другий – встигни спасти. Встигни спасти. Ми можемо встигнути спасти ще одну душу в цьому році. І ще хоч одну душу в цьому році. Наступне служіння буде незвичайне, це буде Різдво. Послухайте, це буде Різдво, таке свято. Всі люди хочуть якось по-особливому його провести. Давайте ми запросимо цих людей. У нас є такі запрошення. Ми зможемо сьогодні взяти в фойє, на підвіконнях. Ми зможемо прийти до когось, до своїх рідних, близьких. І спасти комусь душу. Встигнути. Запросити їх на неділю на наступне служіння. Буде постановка. Театральна постановка, класна. Ми побачимо Різдво. Будуть колядки, поспіваємо колядки. Буде слово Євангеліє і заклик до покаяння. Приведіть своїх рідних, сусідів, з ким ви працюєте, ваших знайомих. Встигне спасти ще одну душу. Що для цього потрібно? Такі суперзусилля, суперслова, суперзнання. Я хочу зараз запросити брата Сашу. Саша, давайте ми привітаємо його. Ми його хорошо знаємо. Ми знаємо Сашу, знаєте, як дитячого лідера. На гітарі з дітками грає. Така душка. Ну, з дітками. Ну, хто з дітками? Дітки та знають. Дітки хорошо в людях розбираються. Саша, розкажи своє свідоцтво. Як ти став віруючою людиною? Я знаю, у тебе дуже трагічна історія. Повідай нам, будь ласка. Можливо, і душка, але таким я був точно не завжди. Знаєте, хочу вас привітати, брати і сестри, сказати вам просте слово, яке колись почув, і яке врятувало мене. Бог любить вас. Просте слово, але воно сповнене сили. Його може сказати як дитина, так і старенька бабуся. Його може сказати люба людина і кому хочеш. Знаєте, моє життя – це суцільний привіт із буремних 90-х. Хто це знає, той знає. Я виріс у сім'ї, в якій не було зазвичай виховувати дітей. Більше ми бачили випивку. Наші батьки випивали дуже часто. Ми жили в цьому. І все своє життя я думав, напевно, так багато хто, я таким не буду. 100%. Знаєте, в мене було два батьки, але жоден із них мене не любив. Перший, ще до того, як я народився, сказав йому не жити, але мама втекла і сказала, він буде жити. Тому Богові величезна подяка за мою маму, яка все своє життя боролася за своїх дітей. Можливо, в неї не вийшло жити, але вона боролася за своїх дітей. Так, ми ніколи не чули про Бога, і це на жаль. Але знаєте, ми є сукупність того, що в нас вкладали в дитинстві, в юнацтві, що в нас вкладала сім'я і школа, а в більшості, в моєму случаї, двір, вулиця. Тому я виріс в буремних 90-х. Знаєте, попавши в армію, став таким мужчиною і
став жорстоким таким. Прийшов з армії, і так сталося, що став потрошечку глушити горілочку. Ну, хто знає це, той знає, що випити можна тільки одного разу, але все весь остальний час ти в пошуках, де знайти, де взяти. І життя з 90-го, з 92-го року по 95-й, по 97-й скотилося. 5 років нема що згадати, особливо дітям нічого немає, що розказати. Бо воно було дуже таким страшним. В час, коли ми випивали, до нас підходив один чоловік, простий чоловік. Він не особливо там щось нам Біблію, про Біблію особливо нічого не розказував, за нас не молився. Він нічого особливого не робив. Його присутність була така, він просто підійде там, де ми сиділи за столом. Підійде, постоїв, поусміхається, а потім, коли уходить, кине фразу. Хлопці, Бог вас любить. Іди вже, Бог вас любить. Знаєте, ми над ним насміхались. Справді ці слова, вони не мали якоїсь ваги, вони більше приводили до того, що ми там про нього думали погано, говорили погано. Але це було певний час, поки життя не заставило впасти на самісіньке дно. В один час, коли була очередна така випивка, я, прийшовши додому, злий на свого відчима, це вже було неконтрольовано, тому що коли ти бачиш все своє дитя, все своє дитинство, як відчим бив маму, ти виростав із цим, я виросту, я тобі отомщу. Я тобі наваляю колись. І це трапилось. Я його постійно бив. І цього разу він не витримав і просто викликав міліцію. Мене виставили з хати. І я жив на дворі декілька днів. Одного разу ночі до мене підійшла жінка, я її пізнав, це була подружка моєї мами. Вона сказала: «Саша, ти чого тут валяєшся?» Я говорю: «Та все нормально, не переживайте, все добре». «Яке там добре? Знаєте, що на мені було?» Був зелений светр, на якому написано «Бос». «Бос». Розбита голова. Це все говорило про моє життя. І вона мене забрала до себе. Вона привела мене до себе. Вранці я побачив, з ким я живу. Це була повна хата бомжів. І так моє життя розпочалося в новому амплуа. Знаєте, нічого доброго, путнього із того не вийшло. Бо через 2,5 місяці я вирішив: «А ну його, кому ти треба? З дому тебе вигнали. Друзі тебе кинули, грошей в тебе нема, да ти взагалі ніхто. Ти черв'як, який живе в землі з такими людьми». Я жив прямо в 7 метрах від залізничної колії, і це був найлегший вихід закінчити з усім цим барахлом, що називалося тоді життям моїм. Ви знаєте, я 3,5 дні боровся, і в очередну ніч я просто не витримав і вирішив закінчити своє життя. Я вийшов на рельси, дочекався поїзда, підійшов поїзд. Він гудів, бо я стояв коло самісіньких рельс. Я зробив крок, і коли поїзд уже був ось-ось рядишком, в серці, в голові, не знаю, просто прозвучав цей голос: «Бог любить тебе». Якась надія, вона мелькнула так, і я зробив крок назад і відійшов. Ви знаєте, в той момент я прийняв рішення, я обов'язково піду до цього чоловіка, який просто коло нас був. Я знав, де він живе, але ми його не сприймали просто. І потім я прийшов до нього. Я прийшов до нього, розпитав, кажу: «Ти взагалі сам віриш взагалі в те, що говорив? Бо, кажу, від цього залежить, що зі мною далі буде». Він мені розповідав про Христа. Потім він мене запросив на домашню, покаявся. Знаєте, дорогі друзі, просте слово «Бог любить вас» врятувало мені життя. У Біблії говориться, як покличуть, якщо не будуть вірити.
Як повірять, якщо не почують? І як почують, якщо не буде проповідника? Ми часто думаємо, проповідник, ось тут його місце, от тут він проповідує. Проповідник – це кожен з нас. Левіт ти прибиральник, ти проповідник, який стоїть на сцені. Це наше серце. І сам Бог через нас говорить: «Я люблю тебе». Ви знаєте, це слово не просто тоді він мені сказав: «Бог любить вас». Він нам говорив. Можливо, я один із тих, хто спасся через його слова. Я не знаю, чи ще хто спасся, бо моїх друзів багато хто загинули просто від того, що спилися. Але це слово, воно не просто тоді спасло мене. Воно дало мені надію в той момент. Воно дало мені родину. Хоча я був тоді одиноким. Але Бог дав родину. Бог дав мені дітей. І скажу вам ще більше. Бог дав величезну родину, якою є ви, Церква Божа. Дякую Богу. Бог любить вас. Саша, дуже дякую тобі. Дякую тобі за свідоцтво. Нехай Господь благословить. Знаєте, про що говорить Саша на свідоцтво? Про те, що для того, щоб проповідувати Євангеліє, не потрібно бути суперлюдиною. Не потрібні суперслова. Не потрібні якісь суперумови. Дивіться, що каже Біблія. Це написано 1 Коринтянам, 1 розділ з 23 по 29 вірш. Ми ж проповідуємо розп'ятого Христа. Для юдеїв це спокуса, для греків – безумство. А для самих покликаних – і юдеїв, і греків, і українців – Христа, Божу силу, Божу премудрість. Адже немудре Боже є розумнішим від людського, і немічне Боже є сильнішим від людського. Гляньте, брати, на ваше покликання небагато мудрих тілом, небагато сильних, небагато шляхетних. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити премудрих. І Бог вибрав немічне світу, щоб засоромити сильних. Бог вибрав понижене у світі, погорджене, неіснуюче, щоб позбавити сили існуюче, щоб жодне тіло не хвалилося перед Богом. Знаєте, брати та сестри, я хочу сказати вам відкриття. Не людина, а Євангеліє має силу спасти. Ви мене чуєте? Не людина має силу спасти. Ми просто звичайний, написано, глиняний сосуд, посуд. Але це слово, яке дав нам Господь. Оце таке просте слово. Бог любить тебе. Ви бачите, колись його не приймали, Саша від нього відмовлявся. Але прийшов час. І це слово, звичайне слово, сказано звичайною людиною, воно спасло життя. Давайте ми на цьому тижні підемо до цих людей, до наших знайомих, співпрацівників. Може, вийдемо на вулицю запросити незнайомих. І не будемо щось розумне казати, а скажемо: Ісус любить тебе. Можемо скажемо своє свідчення, бо ми свідки Христа. Запросимо їх на служіння і будемо вірити, що ще в цьому році ми встигнемо спасти людину. Давайте ми зараз піднімемось. І наші запрошення, їх можна буде в кінці служіння взяти в фоє, на підвіконнях. Давайте ми зараз помолимось. Але знаєте, не помолимось за всіх людей всього світу. Коли будемо молитися, давайте згадаємо наших людей. Може, ми вже їм багато раз свідкували, але вони ще не прийняли. А може, ми ні разу не наважилися, щоб підійти, бо вони такі були. Я думаю, що той брат компанії таких, як Саша. А Саша каже, що він бився просто постійно. Постійно в синяках. Знаєте, ну, взагалі страшновато підходити до таких людей. Але ж, слава Богу, що підійшов. І не раз. Давайте ми сьогодні помолимося за конкретну людину. Згадай конкретну людину, кого ти можеш запросити на наступне служіння. І вірь, що ще в цьому році ти зможеш спасти одну, мінімум одну душу. Давайте ми зараз помолимось. Дорогий Господь і Бог, ми тобі дуже вдячні, Спасителю, що ти прийшов на цю землю спасти нас, отаких грішних людей. Господь, ти залишив небо, і ти прийшов не просто на пару днів, ти прожив з нами 33 роки. Ти достукався до нас, Боже, через простих людей. Хто приніс нам Євангеліє? Боже, це були прості люди, звичайні люди з своїми слабкостями, не мудрі, не сильні, не розумні. Але вони нам сказали слово, і це слово Євангеліє спасло нас. Не людина, а слово Євангеліє спасло.
Господь, ми просимо, благослови нас на цьому тижні. Ми просимо, нехай Твоє помазання буде на цих запрошеннях і на тих, хто понесе їх. Благослови кожного, хто візьме його і прийде в дім до когось. Благослови, щоб його прийняли, щоб це запрошення прийняли і прийшли на наступний раз, щоб це свято Різдва, Господь, це було не просто вистава, не просто пісні, а спасіння людей. Ми молимо про це, Господи. Дай нам ніколи не замовкнути, дай нам проповідувати Євангеліє, яке є сила Божа для спасіння кожної людини. І ми благословляємо наступне служіння. Ми віримо, що буде дуже багато людей на покаяння. І благословляємо цю неділю, яка попереду. І віримо, ти будеш з кожним, хто піде і буде нести це Євангеліє. Тобі подяка і честь в ім'я Ісуса. Амінь. Давайте віддамо славу Богу. Сідайте, будь ласка. Брати та сестри, наша проповідь називається «Встигни це зробити». Ми сказали, встигне звільнити свою душу. Ми про це сьогодні молилися. І віримо, що тепер знаємо, як робити це кожен день. Кожен день в своїх домах. Друге, встигне когось спасти. І в нас буде нагода на наступний раз запросити людину. І наш третій пункт. Встигне спастися. Можливо, тут на цьому місці є люди, ви прийшли вперше. А можливо, ви вже багато разів були в церкві, але не рішалися виходити вперед для молитви покаяння. А можливо, ви були з Богом, але відступили. У вас є шанс сьогодні спастися. І я хочу до вас сьогодні сказати, встигне це зробити сьогодні, не відкладається на завтра. Встигне спастися. Але про це буде проповідувати наступний проповідник. Благословінь. Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай Слово Боже розповсюджується у всій землі. Благословляю вас!